Доброго дня, на зв'язку Ростислав Романів, і як обіцяв, сьогодні перший мотиваційний відео-коуч від мене. Скажу зразу, що хочу познайомитись саме з вами і хочу перейти з вами зразу на «ти». Для того, щоб ми тісно співпрацювали в подальшому, результативність від того, що ми перейдемо на «ти», буде сильніше і сильніше зростати. Тому мене звуть Ростислав, я радий знайомству саме з тобою, друже, і готовий допомогти тобі вийти з того моменту, який більшості називають кризисом. Дехто називає цей момент моментом морального спаду, дехто називає моментом, ну так як будемо говорити по словах суспільства, так, моментом попадання в яму. І це потребує енергії, щоб викарабкатись з цього. Якщо зараз немає значення, в якій ніші життєвій саме тобі важко, ми будемо працювати над тим, щоб тобі було легко в цій ніші. Будемо працювати над тим, щоб ти ріс і рухався вперед. Тому що якщо ти підписався на ці відеокоучі, ти вже зробив крок для того, щоб стати більш продуктивним вже від сьогоднішньої секунди, від сьогоднішнього відеоуроку, і я тобі в цьому допоможу. Хочу сказати зразу і включити тему, яку в цьому відеоуроці ми будемо розжовувати більш детально. Не розраховуй на те, що я буду тільки говорити, а ти будеш відпочивати. В даному випадку нам важливо буде, щоб ти виконував домашні завдання. І ті домашні завдання будуть робити тебе сильнішим і будуть давати тобі ту імпульсну таку синергію, інерцію, що ти будеш просто здивованим, наскільки ти швидко зростаєш. Сьогодні я хочу, щоб ми з тобою спочатку втихомирили цей хаос твоїх думок, які є в голові. Тому що при любій ситуації, життєвій, немає значення, в якому це руслі, ми втрачаємо контроль. У нас просто поступово-поступово формується хаос, хаос думок, який потрібно зупинити. І зараз ми це з тобою зробимо. Тому що кожен з нас витрачає тиждень, два тижні на роздуми, на запитання, чому це зі мною, навіщо це мені потрібно, чому це не з кимось іншим трапилось, за що це мені. От такі думки вони лізуть в голову. Стираємо їх, друже, викидаємо їх з нашої голови. Основне, на чому ми зараз будемо працювати, якщо в тебе зараз виникла якась ситуація, яка, в принципі, є складна для тебе, одне, що важливо зробити, це те, що сказати собі. Це дається мені випробування, і цікаво, на що саме, до якої цілі це можна прив'язати. Прив'яжи, наприклад, до цілі, якщо в тебе якісь зараз фінансові труднощі, і ти знаєш, що ти всі фінанси, які ти вкладував, вони йшли в тебе в бізнеси, чи йшли в якісь стартапи, які тільки-тільки дуже сирі, або просто ти їх витрачав на себе улюбленого. Тобто зафіксуй це як позитивну ноту, тому що ти в подальшому вже знаєш, як не варто робити, оскільки ти довів себе до того стану, в якому ти зараз знаходишся. Тому давай задамо собі запитання. Що можу почерпнути з цієї ситуації? Тобто, якщо зараз ми дивимося на свою ситуацію з двох точок зору, позитивна і негативна, ми виключаємо негативну. Тому що в негативній ти будеш порпатись, як деколи спостерігає, от за тваринками, так? Вони приходять, порпаються в болоті, а потім пробують себе стрихнути. Тобто, з водою в них це виходить, але болото, воно потім починає присихати до їхньої шерсті, і їм дуже важко його зняти. Так само і у нас з тобою. І всіх людей довкола. Вони починають порпатись настільки глибоко, настільки занурюватись в це багно, що потім болото просто прилипає до них і важко цього викарабкатись. Тому зараз просто ми з тобою починаємо розуміти один важливий момент, що ця ситуація, в якій ми зараз, це попередній наш досвід, попередні наші вчинки, які ми робили і довели себе до цього моменту. Тепер позитив, на який ми концентруємось, тобто ми бачимо з цього позитивну ситуацію, тому що це досвід, який зробить тепер нас сильнішими з тобою. До речі, запис цього відео я спеціально зробив на рухомому такому приладі, який називається селфі-палка, для того, щоб відео було більш таким ефектним, я скажу, от зараз трошки порухаю. Один з моментів, який буде заганяти тебе в депресію, це момент постійного негативу, порпання такого в багнюці. Тому ми зараз це викидаємо, виключаємо, тепер ми з тобою готові рухатись і дивитись вперед. Як нам зупинити ці думки? Думки критиків, думки нашого власного критичного «я», думки всіх, в принципі, показників наших результатів. Тому що все на нас давить. І ми тоді просто хочемо все кинути в кращому випадку, а в гіршому випадку хочемо ще нанести собі якихось тілесних ушкоджень. Звісно, це все безглуздо, тому що ти людина, яка народилась на цей світ, і ти готовий до того, щоб отримати більше в цьому житті. І
Повір, якщо у тебе зараз є проблеми, значить ти не на точці нуль, ти ростеш, ти зростаєш. Тому що ті, хто в нулі, в них є така штука, як стабільність. І вони повністю деградують, тому що світ розвивається, вони в нулі і вони деградують. А ти робиш такі кроки, які, в принципі, вищупують той асфальт на тій стежинці, яку ти собі будуєш. Тому гордись тим, що у тебе зараз є проблеми. Тому що кого нема проблем, вони деградують. Ти зараз розвиваєшся. Головне в цей момент тепер дивитись на позитивні думки. Зупинили ми з тобою хаос, відрізали негативні думки, тепер дивимось на позитив. Ти отримав багато цінного з того, що ти зробив раніше. Ти побачив, як не потрібно робити. Ти подивився на ситуацію з іншого боку, тобто під іншою призмою, і бачиш, що, в принципі, ситуація, вона приходить тільки на позитив, саме в твоє життя. Тепер важливо задати собі запитання і розписати його. Це буде твоє домашнє. І зараз ми з тобою зупиняємось для того, щоб ти подивився на себе і покращив свою життєву картинку вже до наступного відеоролика. Саме тому зараз випиши, будь ласка, 10 показників, які будуть тобі сприяти росту. Тобто, наприклад, ти кажеш, я був марнотратником. Так? Це один показник. Ти багато тратив. Тепер я буду економити. Як ти будеш це економити? Собі описуй. Такий показник, досягти можна його так. Другий показник. Я дуже багато базікав, і мене це доводило до негативних результатів. Це все, відповідно, ми робимо паралельно. Можливо, в тебе щось інше. Просто, щоб, як приклад, ти це зрозумів. Я багато, наприклад, базікав, в непотрібний момент щось говорив, і це спонукало до тої ситуації, в яку я зараз попав. І так 10 чинників, тому що, повір, в кожного з нас є плюси і мінуси. І зараз, якщо ми знайдемо мінуси, ми зможемо над ними працювати. Звісно, плюси також треба пам'ятати, тому і саме з плюсів також ми будемо починати в наступному відеоролику. Але зараз тобі важливо записати мінуса. Мінуса, які зробили твоє життя не таким, як ти хочеш. Запиши собі 10 і напиши в коментарях ці мінуси. І щодо запису твоїх думок, які ти зараз занотуєш в коментарі, ти це робиш не для мене, не для аудиторії, яка це прочитає, а для себе, для того, щоб ти ще раз їх зафіксував і зміг з ними працювати далі. Коли ти їх запишеш, прочитай, будь ласка, їх ще раз 3 рази. Так, 3 рази, і не потрібно це робити підряд. Якщо ти запишеш їх вже сьогодні, то наступний день, коли потрібно прочитати, це буде, тобто, завтра, зранку раз, потім другий раз після обіду і 3-й раз вечором. Як це зробити, щоб не забути? Дуже легко. Є така штука, як щоденник. Щоденник, який ти можеш занотувати собі в план. Тому що коли ти їх перечитаєш, після того, як ти почитаєш їх сьогодні, після того, як ти прочитаєш їх завтра, вже буде колосальна така різниця. Коли ти прочитаєш їх завтра після обіду, ти вже побачиш, що воно вже по-інакшому знову сприймається. І коли ти прочитаєш вечором, ти ще раз це закріпиш і переведеш навик. От саме ці кроки будуть робити тебе сильним, коли ти побачиш свої слабкі сторони, і далі, в наступному відеоуроці, ми будемо над ними працювати. Тоді успішного тобі виконання цього завдання, і пам'ятай, ти живеш для того, щоб задовільняти себе. І нікому ти нічого не винен, бо це життя твоє, і ти, коли щось хочеш, ти приймаєш рішення. Все будується на наших рішеннях. Хто б що тобі не говорив, ти приймаєш рішення, як тобі буде комфортно. Якщо ти прийняв рішення щасливого життя, а ти це зараз зробив, тому що ти дивишся цей відеоролик, я бажаю тобі далі зростати. Зустрінемось в наступному відеоуроці. Чекаю лише твоїх коментарів. Після того, як ти їх залишиш, тоді наступний відеоролик в наступному мотиваційному листі прийде на твою поштову скриньку. До зустрічі через день, друже. Па-па!